оком з Різдвом Христовим. Дуже приємно. Дякую. Оком з Різдвом Христовим. З Новим роком. Різдвом вас. У вас так. З Новим роком з Різдвом Христовим. Від себе особисто, від членів колегії Міністерства внутрішніх справ, від керівного складу Міністерства внутрішніх справ і від особового складу всього хотів би подякувати за те, що ви були присутніми. І завдяки вашому таланту ми всі доторкнулися до мистецтва. І цей святковий концерт, який ви в нашу честь давали, він вніс такі позитивні дуже емоції в настрій особового складу, в настрій всіх міліціонерів. Тому я хотів би від щирого серця подякувати всім заслуженим артистам, народним артистам України за те, що ви приймали участь в цьому святковому концерті. Прости, что я опять под утро возвращаюсь, полночи пробежав под мартовским дождем. И у твоих дверей я, как всегда, покаюсь и напрошусь на чай с вишневым пирогом. Счастья вам, здоровья, сил и натхнення, благополучия вашим родинам. І невичерпних духовних сил у вашій такій нелегкій, але такій потрібній усім людям службі. Служу українському народу. Доброго дня вам. Свято вас. Поплодуйте один одному, не шкодуйте обов'язки. Ти шляхом праведним святим шла до волі. Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріяних зірок шла крістерна, шла крістерна. Черевички ноги взула, а сама ряба як зозуля. Жаль мені на козака, жаль мені на його. Розтоптала да гоп черевички, ходячи до його. Святі хрести, сержантам і рядовим, прости нам за це живим. Дякую дуже. Дякую.
п'ять кінців у зірок, гордо сяють вони на нових офіцерських погонах. І від сяйва того сліпло сонце, коли ми вставали в парадні колони. І по плацу пройшли ми, карбуючи крок, почуттями торкаючись неба. Твердо знаючи шлях, ми дійшли до зірок, і нам іншої долі не треба. Ми живемо в піснях, ми йдемо у бій за вітчизну, не ради кар'єри. І за це нагород не чекають собі офіцери, бойові офіцери. І за це нагород не чекають собі офіцери, бойові офіцери. Головне здоров'я, і щоб все, не було ніяких потрясень. Саме головне. Тобто, остальное все, я думаю, при такой команде будет хорошо. Надейтесь на нас, мы всегда можем приспеть. Спасибо. Спасибо вам, с Новым годом. Спасибо.